Вакцинація не гарантує уникнення третьої хвилі коронавірусу, попередила Всесвітня організація охорони здоров'я. Дотримуватися дистанції, носити маски, мити ретельно руки доведеться ще довгий час. Та й не в усіх країнах достатня кількість людей готова зробити ін'єкцію, щоб сформувався груповий імунітет. Де і чому щеплення бояться найбільше, розкаже Олена Абрамович. Це початок кінця пандемії. Світло в кінці тунелю. Надія. З такими заголовками цього тижня виходили західні ЗМІ. Велика Британія, Канада, а тепер ще США розпочали довгоочікувану вакцинацію від коронавірусу. Незабаром це саме зроблять і в Євросоюзі. У всіх, без винятку, країнах одночасно, вирішили лідери на саміті в Брюсселі. Дуже важливо, щоб доставка вакцини була скоординованою, щоб усі країни-члени отримали її одночасно. Чи станеться це у ту саму годину в усіх 27 державах, і чи буде введено голку в ту саму секунду, не обіцяю. Але ми хочемо зробити це дуже скоординовано і показати, що всі мають однаковий доступ. Орієнтовних дат німецька канцлерка не назвала, але кілька країн уже заявляли про вакцинацію на початку січня. Усі чекають схвалення від Європейської медичної агенції. Та й Всесвітня організація охорони здоров'я теж ще не зробила своїх висновків. Рішення, чи давати дозвіл на екстрене використання вакцин від Pfizer, Moderna та AstraZeneca, там обіцяють оголосити в найближчі тижні. Водночас попереджають, сподіватися, що вже навесні можна буде ходити без масок, не варто. Вакцини – це чудові засоби. Вони дуже допоможуть, але ефект від щеплення, що має забезпечити певний імунний бар'єр, досі далекий. Щоб сформувався груповий імунітет, необхідно вакцинувати 60-70% населення. А за соціологічними опитуваннями, зробленими в листопаді, не в кожній європейській країні стільки громадян готові на щеплення. Мене дивує, як швидко провели дослідження у Великій Британії, коли інші країни безсумнівно мають дуже вимогливий підхід. Якби я була англійкою, я б трохи хвилювалася. Не думаю, що я робитиму щеплення. У мене немає повної довіри, дослідження були зроблені надто швидко. Невідомо, наскільки вони надійні. Я зачекаю. Франція попереду за кількістю скептиків. Тут готова підставити плече під укол лише половина населення. Хоча це не дивно, бо країна завжди лідирувала в ЄС за числом противників вакцинації. В Італії та Іспанії готові отримати щеплення від коронавірусу 64% опитаних. У Великій Британії майже 80%. І часом європейці дивляться на британців, як на ошуканих політиками. Скажімо так, містер Джонсон намагається сказати, мовляв, подивіться, вихід з ЄС має реальні переваги. Ми почали робити щеплення швидше на 2 місяці. Але це палиться на 2 кінці. Усе може скінчитися погано, а може й добре. Ми дізнаємося лише через 2 роки. Тільки тоді зрозуміємо, хто мав рацію. Тим часом у ВООЗ оприлюднили свіжу статистику захворювань. За останні 6 тижнів смертність від коронавірусу зросла на 60%. З Брюсселю Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».